Вітаю, друзі! Інформаційний блок на 9-му продовжує прогноз погоди. І я, Юлія Красовська, маю для вас синоптичний огляд на вівторок, 13 червня. Перспектива для Дніпра в цей день дощова. Опади триватимуть всю добу. Затемно у височині хмарно і зранком небо проясниться. На термометрах очікується від 19 до 26 тепла. Вітер до обіду південно-західний, потім західний, з поривами до 11 метрів на секунду. Тиск атмосфери комфортний. Тим часом добре себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. По всій Дніпропетровщині у вівторок не менш волого. У Марганці та Нікополі дощитиме від ранку до сутінок. Температурні показники достановитимуть 20-27 градусів вище нуля, а вітер з південного заходу розженеться до 15 одиниць швидкості. Кривий Ріг та Жовті Води 13 червня прохолодніші. У першому місці температура сягне 19 з плюсом уночі, 26 тепла у день. Вітер буде не слабшим за 13 метрів на секунду. Другий регіон матиме за вікном плюс 17, плюс 24 за Цельсієм і 11-метрові пориви. 17-24 вище нуля покажуть і термометри Новомосковська. Тим часом у сусідніх Кам'янському та Павлограді пікова температура 25 із плюсом. До світанку в цих містах 19 і 18 градусів відповідно. А вітер сягатиме 11-12 метрів на секунду. Тиск атмосфери по всій області триматиметься меж норми. І це останні відомості про погоду. Зустрінемось завтра. Чекаю на вас за 24 години на 9-му каналі.